По всій Україні цього тижня відбулася акція протесту міжнародних автоперевізників України. Долучились до протесту і на Закарпатті. Близько 30 вантажівок у знак підтримки акції вирушили колоною з Мукачева до ЧОПа. Водії вимагають від влади збільшити кількість дозволів на транспортні перевезення за кордон. Передумовою всеукраїнської акції стало запровадження із 1 січня 2020 року електронного бронювання дозволів, що фактично паралізувало роботу міжнародних автоперевізників. Ми всеукраїнським страйком в першу чергу вимагаємо право на працю згідно Конституції. Першим ділом. Другим ділом хочемо, щоб чітко і прозоро було видача дозволів, квотування дозволів було на цілий рік з пакетною видачею поквартально для всіх перевізників, для всього рівня, від великих до малих, щоб ніхто не страдав. В електронному виді, а не так, як зробило зараз Міністерство транспорту. І негайне відмінення бронювання, яке Міністерство ввело, навіть з нами, не посовітувавши, на початку, тобто в кінці грудня. Придумали систему бронювання, яка практично не працює. У нас половина машин простоює у парках, вони не можуть нікуди поїхати, і нас ніхто не чує. У перевізників загалом 16 вимог. Так вони виступають проти повторного зважування вантажівок на важливих шосе. Вимагають звільнення міністра інфраструктури Владислава Криклія, нормалізації дозволів на міжнародні перевезення, вирішення проблеми черг на кордоні та низки інших питань. Раніше прем'єр-міністр Олексій Гончарук заявив, що уряд не планує відмовлятися від електронної системи видачі дозволів на міжнародні автоперевезення, проти якої зараз мітингують перевізники. Єдиною колоною з прапорами, на яких гасла із закликом до влади припинити знищення українського автоперевізника, водії та підприємці намагаються привернути увагу чиновників. Зараз чиновники згнали наших водіїв, які стоять по 2-3 доби за дозволами, як встойло, як коров зогнали, і люди мучаються, замість того, щоб побути разом із сім'ями. Щоб здати дозвіл, то теж є проблема, тому що треба вистояти чергу. А я приїхав з рейса, вже уставший, хочеться додому, вже, як кажуть, і постиратися, і помитися, а тобі треба там більше півдня простояти, щоб отримати той дозвіл. Найбільшого обурення викликало рішення про бронювання дозволів. 40% дозволів залишаються у вільному доступі, і їх може придбати будь-хто. Інші – решта для електронного бронювання. У пункті видачі пояснюють, нова система дозволить полегшити процедуру. Тут стоїмо суток двоє-троє, потім колега, що суток двоє-троє на границі будемо стояти. Така життя наша. Він може забронювати собі попередню дозу і може його вибрати на протязі 15 днів. Дозвіл бронюється, навіть якщо є обмеження у нас по країнах на завантажені транспортні засоби, він може його забронювати без завантаження, тільки подаючи заяву. Забронювавши дозвіл, знає, що він однозначно його отримує. Це ажіотаж тільки проходить за того, що переживають, що не встигнуть забронювати. Хоча, мені здається, безпідставно. Проте перевізники кажуть, нова система працює з перебоями, та й самі дозволи привезли невчасно. Ну, що це вийшло? Мали дозволи бути 1-го числа, вже буде у базі, а сьогодні ви тільки зараз прийшли по новій пошті. Зараз ми бронюємо дозволи, база зависає, не працює. Отримує дозвол, іде на кордон. І ви розумієте, що зараз яка черга на кордоні. І цей водій має тут відстояти у цій черзі, потім їхати на кордоні і робити перевезення. Самі ж автоперевізники рекомендують видавати дозволи за європейським алгоритмом. Кругом нас країни – Словакія, Польща, Росія, Угорщина – всі країни, всі працюють по одній схемі, видають дозволи, потім машини їдуть, під них завантажуються. У нас же все по-своєму, по-українському, і ми далі придумовуємо свій велосипед. У нас водій має піти у ПВД, відстояти там чергу, купити собі дозвіл, і потім він має після цього ще кудись поїхати. Після він має вернутися в ПВД, стати в чергу знову, здати цей дозвіл
і потім піти завантажитися і знову чергу. Водій два рази йде в чергу ПВД для того, щоб зробити одне перевезення. Як стало відомо, міжнародні перевізники завдяки протестам змогли домовитись про зустріч у Мінінфраструктури для врегулювання проблем у галузі. І вже 13 лютого відбулося спільне засідання, у ході якого обговорили актуальні проблеми на ринку автоперевезень, зокрема питання видачі дозволів на виконання автоперевезень вантажів територією іноземних держав, а також збільшення квоти дефіцитних дозволів на автоперевезення у ряд країн. Як відомо, із власних джерел вдалося досягти розуміння у певних питаннях. Проте, поки тривають засідання робочої групи, висновки робити зарано. Попередньо вже наступного тижня стане відомо, до якого рішення дійшли автоперевізники із Мінінфраструктурою.